сподіваюся, що за ці 40-45 хвилин Володимир Олександрович добереться до республіканського стадіону, місце, яке він сам визначив для проведення дебатів. Я також сподіваюся на те, що 19 числа о 20-й годині, так як це передбачено українським законодавством, а законів треба дотримуватися, це норма є абсолютно справедливою і до президентів, і до кандидатів президента. В законі чітко наголошено, що кандидати беруть участь, ще раз підкреслюю, не можуть брати участь, не на їх власний розсуд, а беруть, зобов'язані взяти участь в дебатах на Суспільному, визначений час, визначене місце. І я, як законослухняний громадянин України, точно 19-го о 20-й годині буду на Суспільному. Впевнений в тому, що одної години буде недостатньо, і було б дуже добре, якби він з'явився сьогодні. І це не тому, що ми маємо ті чи інші переваги, це не так. Це не спортивні змагання, це не шоу, це реалізація права в демократичній країні, права громадянина мати можливість отримати повну інформацію про майбутнє і про кандидата. Перш за все, я хотів би подякувати більше як представникам 200 засобів масової інформації. 200. Подивіться, яка увага зараз приділена до нашої сьогоднішньої події. Представники 200 засобів масової інформації сьогодні тут. Президент України Петро Порошенко і кандидат в президенти Петро Порошенко сьогодні також тут. Я впевнений, що зараз велика кількість каналів ведуть пряму телетрансляцію. Я хотів би скористатися цією можливістю і подякувати кожному з вас за ті зусилля і за ту підтримку, яку я відчував всі 5 років. Без вашої підтримки і без вашої довіри ми б не могли зробити і половину того, що зроблено. Ми разом, спільно з вами, побудували армію. Ми разом, спільно з вами, захистили суверенітет і територіальну цілісність України. Ми дали відсіч російському агресору і зупинили російську навалу. Ми сформували потужну світову коаліцію на підтримку України. І без зусиль наших міжнародних партнерів теж наші результати були б набагато менш вагомими. Ми уникли ризиків банкрутства України в умовах, коли в 2014 році була пуста державна скарбниця, були майже пусті золотовалютні резерви, які не вистачали для того, щоб оплатити навіть наступні 3 місяці обслуговування державного боргу. Ми тоді мали інфляцію, що зашкалювала, збанкрутілу банківську систему, перекриті товарні ринки, зупинену економіку. Ми мали нерукопотискаємо в світі Україну, і ми мали повну відсутність реформ. І лише те, що ми з вами зберегли і збудували єдність, лише те, що з першого дня ми спочатку підписали угоду про асоціацію, почали процес підготовки до її ратифікації, започаткували і запустили поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, яка дала можливість переключити більшість українських виробництв на абсолютно нові і набагато більш надійні ринки світу. Ми з вами провели реформу державних закупівель. Ми з вами забезпечили функціонування прозорого ринку енергоносіїв і запустили процес енергетичної незалежності і енергетичної ефективності нашої держави, який врешті-решт призвів до того, що ми виграли процес у «Газпрому» на 4,6 мільярда доларів. І на сьогоднішній день абсолютно є незалежним від російської газової гілки. Ми запустили процеси декомунізації. Ми запустили процеси гармонізації нашого законодавства з Європейським Союзом. І головне, ми стали самостійною, суверенною, незалежною державою. Зі своєю армією, яка була побудована зусиллями мільйонів українців. І на сьогоднішній день є одною з найефективнішою армій в світі.
точно одною з найефективніших на континенті. Ми зробили величезні кроки в започаткуванні надважливих реформ, без яких країна просто не могла би існувати. Хто хоче подивитися, що це, прийдіть в школу до першокласів і спитайте, що таке нова українська школа, як запущена реформа освіти. Запитайте батьків дітей з особливими потребами, що вони відчули, які зміни відбулися за ці 5 років, і що таке інклюзивна освіта, що таке сільська медицина, що таке медична реформа первинної ланки, що таке врешті-решт децентралізація, яким чином ми наблизили владу і людей, яким чином ми рішуче розпочали на базі результатів реформ, які були здійснені, боротьбу за подолання бідності. Країна потребує сильного президента, досвідченого президента, рішучого президента. І президента, який має довіру народу, який він здобув на президентських виборах. Тому що Путін зараз навмисно підвісив питання і звільнення наших заручників, і звільнення наших військових. Чого він чекає? Одної речі. Дай Боже, щоб змінився Порошенко. І ці борти стверджують лише про одне. Ми не дамо пану Путіну шансів на його успіх. Все. Дякую всім. На все. Дуже дякую. Бо відповідь не пізно. Поки церкву різниці не бачимо, там наведені хаосу і в блуканні світами, часом робимо паузу, позвонити мами. Разом! Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг, засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у зими моря. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях. Дорогі друзі, шановні українці, слово має президент України Петро Порошенко! Дякую, дорогі друзі! Я дякую за те, що ви такі патріотичні. Дякую за те, що сьогодні немає більш важливого завдання, як бути тут, на республіканському нашому національному спортивному комплексі «Олімпійський». На жаль, наш опонент знову сховався. На жаль, він запросив приходити до стадіону, зняв кліп, почув від мене відповідь, яке вже стало мемом, яке називається «Стадіон так стадіон». І де він? Немає. Ще раз наголошую.
Володимир Олександрович, не бійтеся. Відкрийтеся до дискусії з українським народом. Це повага, це шана до людей. Український народ не має обирати від віртуального кандидата. Український народ заробив своє право не купувати кота в мішку. Ви бачили, що більше 200 засобів масової інформації, телеканали з усього світу приїхали, щоб подивитися дебати. Ми не обмежували право на будь-які запитання. Володимира Зеленського немає. Але я хочу вам сказати одну важливу річ. Він же може подумати, що ми мали зустрітися не на площі перед стадіоном, а на стадіоні. То я вас запрошую зараз, щоб ми зайшли на стадіон. Зараз це все буде організовано. Ми зробимо наше велике фото. Ми покажемо, що ми і там його чекали. Бо сьогодні остання неділя, останній вихідний день перед вибором. Що 19 числа я, Петро Порошенко, буду, як це передбачено законом, на дебатах в студії Суспільного мовлення. І ми не дамо йому уникнути цих дебатів, не дамо сховатися. Бо Володимир Олександрович, чуйте це, бо це є, ще раз кажу, ставлення до мільйонів. От 19 числа ми чекаємо в студії Суспільного мовлення. Зараз ми все ще в Національному спортивному комплексі Олімпійський. Я зараз схожу зі сцени, ми йдемо на стадіон, ми робимо спільне фото. І нехай нас бачить вся країна і весь світ. Що Порошенко з народом, що ми разом, ми боремося за майбутнє України, за велике, фантастичне європейське майбутнє, успішної країни, великої країни, вільних, щасливих і заможних людей. І нікому, і ніколи ми не дамо зупинити нас. І я дуже дякую за те, що ми разом. Я дякую за нашу єдність. І мені наші колеги сказали, що в них є імпровізація коротка, яка присвячена Володимиру Зеленському. Дякую. Раз, два, раз, два. А давайте зараз разом заспіваємо. Ви готові? Ти казала, у неділю підемо разом на дебати. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого сума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сума розуму звела. Дякую! Може, хоч так Володимир Олександрович нас почує. Друзі, а зараз я дякую! Ви найкращі! Разом ми сила! Разом до перемоги! І запрошую всіх на стадіон! Стадіон так стадіон! Пошли, дальше.
Дякую. Дякую. О, Краматорську вітання. Спасибі. Перемога! Перемога нашої команди! Зніміть якесь відео для людей, будь ласка. Нам потрібно більше з людьми сконтактуватися. Нам потрібно дуже потужне відео. Свят, є пропозиція відео звідси знімати. Знімають, ми зараз виставимо це. Ви молодці, точно. Олексій, ми з вами. Ми з вами. Дякую вам. Дякую вам. Олексій, ви шкода з вами. Дякую, друзі. Дякую. Дякую. Не здавайтеся, будь ласка. Разом до перемоги, друзі. Дякую. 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 Спасибі. Я подивлюсь заяву і я подивлюсь.